Які ще проблеми? Не по телефону? Ну окей, окей, давай зустрінемося. Угу. Давайте домовилась. Ольга Сергіївна, ще не йдете? Пізно вже. Ні, а я дивлюсь, ти за Угорщину скочив, так? Є таке. Угорські друзі передали. Пригощаю колег. Дякую, зараз не до цього, роботи багато. До речі, ти ж чув, що наші колеги з МВС тестують новий акустичний аналізатор? Так ось, у центрі міста пролунало 2 нових постріли на парковці. Круто. Але ж якщо вони зреагували, то мали передати інфу на черговий поліцейський комп'ютер. Думаю, там розберуться. Поліцейські вже в центрі міста. А тепер вони потребують саме нашої допомоги. Ясно? Зрозумів. Виконую. Руш, ну що в тебе? Толік, картина така. Вогнепал, 2 постріли. Тут стояла машина. Після вбивства поїхала. Розуміло. Слухай. А це що, зуб? Цікаво. Вбитого кісточки на лівій руці розбиті. Таке враження, що намагались відібрати машину, а він ще не вбитий. І потім вони його застрелили. Ні годинника, ні документів, ні мобільного телефону вбитого немає. Кишені були вивернуті. Виходить, його ще й пограбували. Слухай, вони якісь жлоби. Тут кілька бізнес-центрів і жодної камери спостереження. Зовсім не дбають про свою безпеку. Місця парковки пронумеровані. Можливо, нам вдасться дізнатися, хто тут ставив машину. Дізнаємося. Маша, особу загиблу встановили. Це власник шлюбної агенції Володимир Лебедюк. Йому стріляли у груди. Одна куля пройшла наскрізь, а друга застрягла у тілі. Для ідентифікації придатна? Так. І ще, Оль, у нього повний комплект зубів. Подивись. Бачиш? Угу. Тож той зуб, який ви знайшли на парковці, точно належить не йому. Тобто ти хочеш сказати, що цей зуб, ймовірно, нападника? Я думаю, що так. Але є ще дещо цікаве. Дивись. Бачиш? Чекає, це сліди від уколів? Він ще наркоманом був? Ні, ін'єкції підшкірні. Убитий інсулінозалежний діабетик. Причому рівень інсуліну удвічі перевищує норму. Отже, якби його не застрелили, то, скоріш за все, незабаром йому загрожувала гіпоглікемічна кома. При раптовому фізичному навантаженні це б могло статися швидше, ну, наприклад, через бійку. Ой. Вибач. Маш, може ти все ж таки на лікарняний підеш? Та ні, Оль, який лікарняний? Ти ж знаєш, як я люблю свою роботу. Так само, як і я. Ну, а там що, підростає? Тобі зміна, напевно, так? Рафінат, наскільки я знаю,
Солодке – це отрута для діабетиків. Глюкоза – основний спосіб допомоги при передозі інсуліном. Слухай, ну якщо лебедюк з'їв би цукор, то це мало, по ідеї, стабілізувати його рівень інсуліну. А в результаті чоловік на грані коми. Не знаю, як швидко воно працює, але вбивця діяв напевне. Забрав ключі від офіса, вдерся. Мабуть, шукав щось дуже важливе. Але що? Я думаю, пальчики нам нічого не дадуть. Все залапано клієнтурою. АТС бізнес-центру фіксує дзвінки? Так, ви можете подати запит. Комп не реагує. Він працює взагалі? У Володимира Андрійовича все працювало. Жорсткий диск відсутній. Його забрали. Що ж там за інформація така була, щоб за неї вбивати? База елітних наречених. Що, Брамчик, на когось зуб точиш, так? З ідентифікацією ДНК не все просто. Зуб лежав в крові вбитого, і це проблема. Але я знаю один спосіб. Ну, хто б сумнівався. Ну, між іншим, в такий спосіб ідентифікували рештки розстріляної сім'ї російського царя Миколи II. Так, Бром, ану, мені вже варто хвилюватися щодо джерел твоїх професійних знань. Так, мій спосіб ідентифікації надійніший і простіший. Кулю, з якою вбили власника шлюбної агенції, випустили з пістолета Беретта. Італійський. Ну, він в нас зустрічається не так часто, це значно звужує коло пошуків. Звужує до нуля. По кулі гільзотеці Беретта не проходить. О, я під'єднався до поліцейської бази, вони знайшли автомобіль на Бадюка. Бачите, все потрощив, падлюка така. Ви чого стоїте? Давайте відпихайте машину. Громадянка викликала. Я пробив, машина в вогоні. І запит на неї засав. Так, це автомобіль загиблого Лебедюка. Як загиблого? Так, шановний, будь ласка, не заважайте слідству, добре? Дякую. А пальчики свіжі. Точно викрадача. Відправляю Брому, щоб час не гаяти. Машина відкрита. Залишив, щоб хтось покатався? З одного боку розумно, з іншого, чому ж ти криво припаркував? Це ж 100% привертає увагу. Рус, у мене тут портфель. Підійди. Дивись. Так. Гаманець. Так, грошей немає. Є водійське посвідчення і візитка. Лебедь і Лебідка. Шлюбна агенція. Є стаціонарні та мобільні телефони. Інсулінова ручка порожня. Рафінат є. А пристрелили його все одно у стані близької до коми. Що там, готуєш приворотне зілля? Слухай, а сушену жабу додав? Чи готуєш за рецептом царської сім'ї? Ти все? Угу. Значить так, якщо тебе так сильно цікавить зілля, то я обов'язково знайду його в інтернеті і відправлю тобі. А зараз я намагаюся встановити ДНК того, хто напав на власника шлюбної агенції. Так. А з чим збираєшся порівнювати? Чекай. Власник зуба і відбитків з машини – це одна і та ж людина. Царська? Ага. І, здається, має дві судимості. Ти серйозно? Царьков на прізвисько Царьок?
Будинок Царькова буквально за кілька дворів від того місця, де він кинув машину Лебедюка. Такий дурний чи зухвалий? Слухай, Рус, а то часом не він, а? Рятуйте! Бабки хани, золото знімає! Царьков, кинь зброю! Тікати нікуди, давай, кидай. Без різких рухів, спокійно, давай. Давай. До стіни. Бережно, боляче! Мабуть, уже годинник тисне. Вперед. Слухай, Рус, пістолет чи стартовий? Все одно на експертизу. Іноді і палка стріляє. Вперед. Вам потрібно буде проїхати з нами в Оксану, написати заяву, добре? Ходімо. Все нормально? А я бачу, годинник з убитого зняв, так? Та це мій! Та ви що, думаєте, то я його? Та Царьков, щось вишепляти. Зуба де загубила? На місці вбивства? Ну, добре, добре, був я там. Ну, гоп-стоп то моє, зізнаюсь. Ну, хотів полякати, на пляшку розвести. Гроші дістав швидко! І глухи від тачки! Рухайся, мужик, стрельну! Окей, зараз. Все, мужик, не треба! Припиніть, Царьков. Хто і чому наказав вам обнести офіс Лебедюка? І навіщо було його вбивати? Стоп! Я взагалі не знаю, хто він такий! Іди в офіс! Я не вбивав його, я втік! На машині убитого? Щось ви у показаннях плутаєтесь. Та нічого я не плутаюсь. Ну, я повернувся, щоб пістолет забрати. А мужик вже був мертвий. Ну, я часики з нього взяв і машину взяв покататись. Тільки там бензина. Царюк гопник. Не вбивця. І слідів порохових газів на його руках немає. Царькова могла найняти для того, щоб він викрав жорсткий диск із офісу. Ну а потім його підставили із трупом. Вибачте, але він занадто тупий, щоб знайти в комп'ютері те, що потрібно. При обшуку квартири Царькова не знайшли ні ключів, ні вінчестера убитого. І в шлюбній агенції відбитків теж нема. Ну, і на стаціонарний телефон агенції телефонував лише один номер. І це не його. Так, все забули про Царькова. А що там зі шлюбною агенцією цього Лебедюка? Не тільки ж пошуком наречених вони займаються. Я дослідила всю доступну інформацію і нічого такого не знайшла. Поки все чисто, навіть бухгалтерія біла. Є багато реклами, а ось одна з останніх публікацій. Так, відома бізнесвума Софія Шкірка виходить заміж за графа Яна Потоцького Баторія. Ну, про цю Софію Шкірку чула, вдова. А хто чув про цього графа? Нащадок польсько-українських магнатів Потоцьких і угорських графів Баторі. Постійно проживає в Європі. Але 2 дні тому він прилетів з Будапешту і зняв апартаменти в Імперіалі. І саме в цьому готелі тріангулюється номер, з якого телефонували на стаціонарний номер агентства. Так, Руслан, терміново до цього графа. Обов'язково Смокінгу. Сія єрзій. Ви гефеля копчали тот анеме щеляді клюбав. А груфна кегі лісер мазотіва. Володимира застрелили? Цього не може бути. Вибачте, панове, але я відмовляюся в це вірити. Ян Станіславович,
Так це ви дзвонили Лебедюку в офіс в день його загибелі? Так. Я щойно прилетів. Купив сім-карту на лобі. Домовився про зустріч в агенції. А ви приїздили в офіс загиблого? Наскільки ви були близько з ним знайомі? Перепрошую. У нас з Володимиром виключно ділові стосунки. А якою була мета вашої зустрічі? Дякував за знайомство з Софією. Поговорили про майбутнє партнерство у бізнесі. Партнерство? У мене серйозні зв'язки у Європі. Мій родовід. Генеалогічне дерево потоцьких Баторій. Я вже показував Софії цей пергамент. Після весілля її ім'я також приєднається до нашого славетного роду. А зараз вибачте, панове. Мусимо завершити нашу аудієнцію. Передвесільні клопоти. Прошу розуміння. До побачення. А Немес Чаладі Клубал. Угу. А Глуфнак Еглес Сермазу Тіван? Бром, слухай, якщо ти вже так зацікавився угорською мовою, то, може, подивишся на їхніх сайтах інформацію про Потоцького, а? Я шукала, але щось про цього графа, ну, окрім завтрашньої весілля, нічого немає. Я перевіряв прибутки Лебедюка. Ось, вбитий отримав від Софії Шкірки досить великий гонорар – 20 тисяч доларів. Офіційно, безготівково. За знайомство з Потоцьким? Мабуть, вона дуже хотіла бути графинею Потоцькою Баторі. Вона просто сама, так би мовити, жінка на мільйон, а прізвище в неї – Шкірка. Ага, так, 3 роки тому Софія овдовіла, керує підприємством, яке успадкувала від чоловіка. І непогано керує. Зустрітися із самою бізнес-леді не вдалося. Референтка каже, дуже щільний графік. Скинула розклад на добу вперед. Ага. А що з Потоцьким? Ну він якось не публічна людина, як для графа. Ну і це дивно. Мене це теж непокоїть. Єдине, що вдалося з'ясувати моїм угорським джерелам, те, що Потоцький завжди літає приватним літаком однієї компанії. Подивися. Ага. Руслан, чекай. Слухай, а що ти говорив угорською? А то, ну, Бром поки не дізнається, він не засне. Нічого собі! Слухайте, у Потоцького сплачений рейс до Будапешту. На завтра, за годину до весілля. Ага. То граф вирішив втекти з-під вінця. А мені той Потоцький одразу не сподобався. Щось з ним не так. Мої знайомі в Будапешті обіцяли ретельно перевірити, що це за граф такий і на які доходи він чекує. На свій літак Потоцький точно запізнився. Ну, якщо пострілів не чули, ймовірно, скористались глушаком. Банківські упаковки від пачок по 100 доларів. Навіть на перший погляд баксів було не менше мільйона. Слухай, Руслан, а ну от працює. Буде свіжа робота Брому. Треба повідомити родичам. Є список. Потоцького вбили за годину до прибуття наших. А знаряддя вбивства Беретта? Ні, Оль, це точно не Беретта. Скоріше за все, це куля від звичайного ПМ. Дозволиш? Так. Так, Альбіна, цю кулю треба дослідити. Це в пріоритеті. Добре. Угу.
Отже, Потоцького вбили з пістолета Макарова, який був викрадений з військового складу Умані в 90-ті роки. Угу. Нічого собі, випірнув раритет. Що ж насправді поєднувало Потоцького і Лебедюка? Ці вбивства якось пов'язані. Ну, два вбивства за одну добу – це точно не випадковість. Але чому вбивця використав саме два різних типи зброї? Ось це питання. Так, Андрій, а що там по відбиткам пальців на банківських стрічках? А, значить, відбитки Потоцького і ще двох осіб, невідомих. Я думаю, що це працівники банку. Я зараз намагаюся встановити для початку їхню стать. Вам краще відійти. Це соляна кислота? Угу. Добре. Так, соляна кислота розчиняє полярні амінокислоти. Так, тепер фарбник. І під промені нехай гріється. Так. Ну і фінальна реакція пероксиду з фарбником. Угу. Будь ласка, синій відбиток – це Потоцького. Чоловічі, а два інші – жіночі. Так, і у базі цих жінок у нас немає. Ні. Андрій, а у Софії Шкірки є алібі на момент убивства її нареченого? Тамара, проведи стиліста. А, перепрошую, ви щось... Майор Маяков, ОСА. Капітан Анатолій Дмитренко. Софія Ігорівна, ваш наречений Ян Потоцький загинув. Спокійно, спокійно, спокійно. Ні, не може бути. Істерика, Толік, до жени, хай вип'є. Родна павутина колекційного вина лише липуча зараза. Обережніше, ти що? Це ж древній документ, генеалогічне дерево. Цей пергамент – повне фуфло, звичайна типографська підробка. Так, ДНК Софії Шкірки збігається з зразком потожирових з банківських стрічок. Може, долари належали нареченій? То Ян Потоцький, звичайний аферист, який хотів вкрасти її гроші і втекти. То що ж це виходить, що Ян Станіславович Потоцький Баторій – це дід 90 з гаком років? Живе сам у гірському маєтку. Нащадків немає. Пан Єжи Шипош, голова немищі Челадо клубі, клубу благородних сімейств. Був щиро здивований, що до нього вже вдруге звернулися по інформацію щодо цього графа. Півроку тому ним зацікавився детектив з Умані. З Умані? Пістолет Макарова теж був з Умані. Ольга Сергіївна, у Софії Шкірки вагомий мотив для вбивства. Потоцький збирався втекти з її грошима. У Софії було залізне алібі на момент убивства Потоцького. Ось, дивіться. На благодійний аукціон пані Софія виставила свою улюблену картину. Так, Андрій. А що там по ноутбуку цього графа? Знайшов щось цікаве? Я якраз займусь. І, можливо, Умань вспливе. Нічого. А, ти за Брома? Він підслухав твою розмову на угорській мові. І перевів її онлайн. І вийшло, що ти шукав в німецькому шоколадному клубі шляхетного мазохіста. Тому так і дивився на тебе. Ну, хоч тепер йому соромно.
Кому брому? Я тебе прошу. Він швидше скаже, що ти не знаєш угорські слова, ніж визнаєш, що його підвела його феноменальна пам'ять. Соцмережах Потоцького немає. І пошта вся вичищена. Що це тут у видалених? Альбіна? Чо? Дивись, тут лист від якогось богомольця. Ян, давай зустрінемось, є тема, яка тебе, напевно, зацікавить, Олександр. А можеш по IP-провайдера дізнатися реальну адресу? Ну, нарешті! Зреагували. Смердить нестерпно. А нашому дільничному хоч би що. Діду, йдіть додому. Цьому сусіду завжди все не так. Як після ковіду до нього повернувся, то йому тепер всюди смердить. Газоаналізатор показує всередині квартири наявності метану і ще трьох основних трупних газів. Софія Ігорівна, скажіть, ви давали вашому нареченому великі суми в валюті? Готівку? Янчику? Навіщо він? І сам заможна людина. Знаєте, у нас є підстави вважати, що у нього при собі була велика сума грошей. І це могло спровокувати вбивцю. Ну, я робила Яну дорогі подарунки, а він мені. Але щоб гроші... Ці гроші в мене вкрали. Я це помітила позавчора. А де ви їх? Ми їх не знайшли. Лише банківські стрічки. І в кого вони були? Третій труп. Судячи з запаху, перший. Подушку використали в якості глушника. В нього відрізані вказівні пальці на обох руках. Як секатором відкусили, мабуть, катували. А ось і куля застрягла в банці. І, здається, знову відбирати. А в компі відсутній Вінчестер. Знайомий почерк, як з Лебедюком. Що ж їх могло пов'язувати? Ну що, бром, куля зберете? Схоже, що з тієї ж, з якої вбила Лебедюка. Що ми маємо? Богомолець написав Потоцькому листа, домовився з ним про зустріч, тепер він мертвий. Лебедюк теж домовився про зустріч, і його чекала та сама доля. З обох комп'ютерів зникли Вінчестери. Потоцький вбивця? Міг би бути, але він теж покійник. Ну що, Маша, з'ясувала, коли його вбили? Так, він загинув 4 дні тому, а пальці йому відрізали вже після смерті, секатором. А інших слідів катування немає? На жаль, більше нічого. Для чого ж їх відрізали? Слухай, можливо, йому потрібно було відкрити якийсь сейф або мобільний телефон? Гляньте на сторінку Богомольця. Цей тип ніде не працював, офіційних прибутків жодних, а з дорогих курортів не вилазив. Оце фото мене зацікавило найбільше. Стоп, це Софія Шкірка? Так, я на допит. Так, Саша Богомолець мій колишній. Був. Ще до того, як я познайомилась з Янчиком. Давайте поки що повернемося до грошей. Скажіть, як їх викрали? Їх винесли з сейфа, що у підвалі мого будинку.
Сигналізації там немає, але сейф абсолютно надійний. Біометричний, за відбитками пальців. У Богомольця був доступ до сейфу? Боже, я ж не видалила Сашка з налаштування. Скотина, як він міг тільки. Ваш наречений мав доступ до сейфу? Ні, Янчик про нього не знав. Чекайте, а як ці гроші опинились у Яна? Вони ж з Богомольцем не знайомі. В цьому ви помиляєтесь. Так ви знайшли Сашка? Гроші у нього? Сашу теж били? Так, 4 дні тому. Раніше за Лебедюка та Потоцького. Пляшка брудна, а відбитків немає. Дивно. Пляшка з квартири Богомольця? Угу. Уявляєш, 800 євро за вино. Непогано жив цей Альфонсик. Слухай, Альбіна. А я таку саму пляшку вже бачив. Ні! Істерика. Толік, дожени її, хай вип'є. Благородна павутина колекційного вина, лиш липуча зараза. Шкода, що я ту серветку викинув. Хоча, слухай, часточки павутини, вони ж могли залишитись в моїй кишені? Звісно. До речі, будь-якій павутині властива індивідуальність. На неї впливає температура і довколишнє середовище. Дуже дякую тобі, Бромчик, за інформацію. Будь ласка. Виходить, пляшка з будинку шкірки? Угу. І це вона її принесла. На момент вбивства телефон шкірки і Богомольця погнувались в соті, який покриває його будинок. І там же був телефон Потоцького. Що, Рус? Дає спокій колекція. От би дегустацію влаштувала, а? Давай. Шкірка тут зберігає ще одну колекцію. Для нас значно цікавішу. Вінчестер від компів Богомольця і Лебедюка. А у мене ось дивись, кейс від Беретти. Від пістолета вона, мабуть, позбулася, а ось про кейс забула. Ви не сказали, що в день убивства були у Богомольця вдома. Ваш телефон був там заполонгований. Так, я заходила. А не сказала, щоб ви не сприйняли це невірно. Колишній коханець перед весіллям. Дозвольте, Ольга Сергіївна. Так, заходь. Покладіть, будь ласка, руки долонями до гри. А це ще навіщо? Що відбувається? Робіть. Так, ми все сприйняли вірно. І ми підозрюємо вас в убивстві. Будь ласка, мастило з кейсу відберете з дому шкірки та мастило з куль випущених Лебедюка та Богомольця. Те саме? Угу. Давай подивимось, що на жорстких дисках. Це з компа Богомольця і Лебедюка. Це ж ціле кіно. Це ж шкірка. Оце, Бром, садомаза. А те, що ти підслухав у мене угорську, була розмова про аристократичний клуб. О, а що ви таке дивитесь? Навіть не думай, це для дорослих. Чим? Слухайте. На руках шкірки виявлено сліди порохових газів. Дивно. Шлагбивати рукавички не наділа. Не було в мене часу шукати рукавички.
Богомолець мені погрожував. Шантажем? Гірше. О, які люди! Саш, я ж тобі заплатила за те відео. А ти паскуда зробив копію? Так справи не робляться. Ну, а я хочу ще. І грошей. І тебе. Та не тут же. Ну, пішли, раз хочеш. Що, гидуєш? Спотлива стала? То я тебе шльондра зараз з'їжу і сам поїду в твій підвал. І заберу всі твої гроші. Пальчики для біометрії? Ось вони. Скільки там вже в тебе? 1 мільйон доларів? Чи може 2? 1.5. Лободюка було застрелено з тієї ж самої зброї. З вашої беретти. Він теж шантажував мене тим відео секс-вечірки. Мій айтішник пробив IP-адресу, з якої прийшов лист. Агенція «Лебідь і Лебідка». Це Богомолець гад продав. Вже знову. Заробити хотів? На! Шантажував не Лебедюк, а ваш наречений Потоцький. Ні, цього не може бути. Я не вірю. А чому ж тоді лист з вимогами був з комп'ютера Лебедюка? Ну що, замутили тобі весілечко, Янчик? Жаль, не потанцюємо. Завжди така запашна кавуся, обожнюю. Тому що Потоцький, мабуть, перестрахувався. Він накачав Лебедюка великою дозою інсуліну. І якби ви в нього не стріляли, то він впав би в кому. А чому тоді Ян хотів його вбити? Йому набридли спільні оборудки. Ну а ті гроші, що він викрав з вашого сейфу, йому б вистачило надовго. Протягів боюся. Що, Богомолець, з'їла тебе самка? Мене не з'їсть.
Вибач, колего. Фух, з першого разу. Хто ж тоді вбив Яна? Це інформація з жорсткого диска Лебедюка? Слухай, може, теж собі наречену знайдеш? Так, а ну зупинись. Трошки вище. А що це за помітка «Високий ризик»? Альбін, вона з Умані. Ну? Що, ну? Потоцького вбили з пістолета, який викрали в Умані. Ну, може, ця Назаренко Олена також потрапила під шлюбні афери. Пам'ятаєш? Точно, до Будапешту посилали детектива, він також був з Умані. Ти мене чуєш? Ром? Альбін, телефон Назаренко в телефоні Лебедюка серед заблокованих. Її мобільний пеленгується зараз в готелі «Імперіал». Там, де вбили Потоцького? Рецепції сказали номер 17. Біла Хікоя. 10 хвилин. Чекаю. Ти до таксі, біла Хікоя. Зараз її брати небезпечно, озброєна, в номері покоївка. Давай. Алло, Толік! Вона на чорний вхід побігла. Я за нею, доганяй нас. Стояти! Стояти! Змови з ваших рук, громадянка Назаренко, показали там наявність порохових газів. Отже, ви стріляли в Потоцького. Стріляла. Зробила б це ще раз. Тобто? Він розвів мене на чверть мільйона. Обіцяв одружитись. Я півроку шукала цього мудака. Навіть детектива в Будапешт відправляла. Але ніхто не знає там цього графа Потоцького Баторі. І врешті ви знайшли його в Києві. Мені на шкірки. Цілу рекламну кампанію у своєму весіллю з графом влаштувала. Так я й знайшла свого коханого. Що мерзоти хочеш? Від чергової нареченої утікаєш? Як ти мене знайшла? Гроші! Там, Оленко, там стільки грошей. Нам обом вистачить. Давай домовимося. Вже домовились колись.
Я не розумію, навіщо вона стрічки з пачок зривала? Ну, мабуть, теж бачила по телевізору, як грабіжник попався на банківських упаковках. Але залишити на стрічках свої ж відбитки, ну, це повна дурість. Повна дурість – це їхнє бажання стати графинями. Ну і плата за такий шлюб страшна, о Бог. Чого так довго? Що в тебе з телефоном? Вибач, розрядився. Щось сталося? Вона про все дізналася. Дивись. Це дружина Едіка прислала? Слухай, Ковальський не допустить, щоб вона зробила вам Соломію щось погане. Зачекай сам. Та прийшла провідати, як тут моя хрещениця поживає. Перемити кістки усім знайомим і взагалі-то я за тобою скучила. А так. Оп. А це ти для нас так примарафетились? Зайчиску змінила. Весна. Час оновлень. Я чула, що твій Едік сьогодні відрядження, так? Так, він до Німеччини сьогодні летить. Круто. Я, вибач, але мені час. Я мушу йти. На зв'язку. До побачення. Яночко, а у твого брата взагалі відсутні манери. А в декого совість. Я ж вам кажу, Соля подзвонила мені зранку. А Соля – це Соломія? Дочка загибає? Так. Вона сказала, що мама двері не відчиняє. Я приїхала, а тут… А чому вона телефонувала вам? А де батько дівчини? Ну… Янка народила Солю від одруженого чоловіка. Вони не часто спілкувалися. А я її хрещена. Яна навчила дочку, якщо з нею щось станеться, щоб та телефонувала мені. Так. Двері були зачинені зсередини. Янка ніколи двері не зачиняла. У неї ж мала дитина. Знаєте, зазвичай дорослі зачиняють двері, щоб діти не бачили те, що вони бачити не повинні. Ну, я маю на увазі секс. А цього не може бути. Воно що, свята? Thank you.
Ярик. Слухай, там на балконі чоловічі сліди, а під балконом сліди від падіння. Отже, вбивця тікав через балкон. Ну що, з'ясували щось по вбитті? Так, увага на екран, Олю Сергіївна. Яна Рикова. Народилася в Полтаві, університет закінчила вже в Києві. За освітою журналістка, зараз безробітня. Жила в престижному районі в передмісті Києва. 5 років тому Рикова народила дочку від бізнесмена Едуарда Ковальського. Ковальського? Чекай, я нещодавно бачила його інтерв'ю. Він розказував про своє щасливе подружнє життя із дружиною-чиновником. Так, з Мариною Ковальською вони вже одружені 23 роки. Є дорослі діти, вони живуть і навчаються за кордоном. А от якраз Рикові з донькою Ковальський знімає будинок, купив автомобіль і оплачує абсолютно всі рахунки. Хоч і зрадник, але не жлоб. Романко, припинися, чоловіча солідарність. На сьогодні він у нас найперший підозрюваний. Це так, але Оля Сергіївна, дивіться. Ковальський вчора ввечері мав вилетіти в Німеччину в справах. Секретарка надіслала електронний квиток. Альбіна, треба перевірити, чи він вилетів. З'ясовую. У будинку повно різних відбитків, але нікого немає в нашій базі. Нічого, ми його обов'язково знайдемо. Ярик, тут кров. І здається, в неї хтось вступив. Скажи мені, як вона тут опинилася? Якщо спальня була замкнена зсередини, і це вказує на те, що вбивця втік через вікно. А оце питання. Хлопці, обережно там слід. Смерть настала близько 3 години ранку. Причина смерті – крововтрата. Рана нанесена широким металевим лезом. Знаряддя вбивства не визначено. Перед смертю у жертви був статевий контакт. Але цікаво, з ким, якщо Ковальський був за кордоном? Ну, взагалі-то Ковальський так нікуди й не полетів. Квитками ніхто не скористався. А як давно ви знаєте Яну Рикову? А ми з нею разом навчались на журфаці. Тільки їй вдалося знайти собі багатого папіка. Вона прожила красиве життя. А от я й досі як лохушка. Пишу статті у світську колонку. Ну, знаєте, але ви жива, а вона ні. А ви, я бачу, трохи заздрили свою подрузі. А на що це ви натякаєте? Я, може, і хотіла би забрати усе, що вона мала, от тільки не життя. А коли ви бачили її останнє? Вчора. З братом Артемом. Вдалося ідентифікувати коханця Рикової? Такого ДНК в базі немає. І оскільки Ковальського поки не знайшли, то я вивчила ДНК його дочки, Соломії Рикової. Ну і? Ну або коханець Яни Рикової не Едуард Ковальський, або Ковальський не батько дівчинки. У Яни Рикової з рідних лише мама Раїса Голубович і відчим Іван Голубович. Вони одружились, коли Яні було лише 3 роки. А її брат Артем? Такий ніде не фігурує. Слухай, так а може це по лінії відчима? Зараз перевіримо. Так. Раїса Олексіївна, Івана Сергійовича, прийміть наші співчуття. Друзі, не можу в це повірити. Ми збираємося до вас приїхати. Почекай. У підполковника, мабуть, питання якісь, напевно. Так, я хотіла запитати про Артема, брата Яни. Ні, ви щось наплутали. У Яночки нема брата. Так, є Артем, але він не брат, він її наречений. А ви прізвище можете назвати? Ні, не знаємо.
Яна нам ніколи не казала. Добре, дякую. Чекайте, якщо Артем не брат, то тоді хто? А він її наречений. Та що, ні. Артем – звичайний трудяга. Він чи то вчитель чи лікар, я її не пам'ятаю. Янка б ні за що. Вона ж успішних любила. Таких, як Ковальський. А як знайти цього Артема, ви знаєте? А в мене є його номер. Абонент знаходився поза зоною досяжності. Телефон вимкнений. Хвилиночку. Алло, бро. Треба пропити власника телефону. Слухай, я пробив номер цього Артема. Його немає в жодній соцмережі. В банку чи в держустанові взагалі жодних даних. Було б у нас його прізвище. Але ж його не знають ні батьки, ні подруга Яни. Ще я з'ясував, що Артем і Рикова користувалися цим номером лише для того, щоб телефонувати один одному. Тобто інших дзвінків взагалі не було. Мабуть, шифрувалися від Ковальського. А до речі, де зараз цей телефон? Я не знаю. Номер відключений з 3-ї години ранку. Це ж саме тоді і вбили Рикову. Так, більше того, до 3-ї ранку номер Артема знаходився в тій самій соті, що й будинок Рикової. У мене є ідея. Алло, Бром, а скажи на мені, коли був активований номер, яким користувався Артем? Півроку тому, я так і думала, дякую. Пам'ятаєш, подруга Рикової казала, що брат Яни чи то вчитель, чи то лікар? Ну так, пам'ятаю. Я впевнена, що він лікар. Я навіть знаю, де вони познайомились. Півроку тому у неї була там операція, і грижу оперували. Слухай, Маша, а ти геній. Треба терміново перевірити лікарню, в якій її оперували. Ти поки десь там ходила, у нас сталося поповнення в рядах підозрюваних. Будь ласка. Марина Ковальська. Дружина Ковальська? Угу. І судячи з повідомлень в телефоні Рикової, Ковальська знала про коханку і про дитину, відповідно. Дивись, що вона їй пише. Ти пошкодуєш, що на світ народилася. Олег зробить все, що я скажу. Він позбудеться тебе? Це серйозний мотив. А ще у вечір вбивства телефон Ковальської був поруч з будинком жертви. Конкретна мадам. Як давно ви дізналися про дитину та Рикову? Позавчора. Мені прийшло повідомлення. У вашого чоловіка є позашлюбна дитина. Приїжджайте за адресою Міцкевича 257, самі все побачите. Можна подивитись? Так, відправник невідомий. Ви дозволите взяти ваш телефон на експертизу? Я сподіваюся, ненадовго. Я чекаю на дзвінок. Віддайте телефон на термінову експертизу. Скажіть, а навіщо ви в день вбивства поїхали до Рикової? Все це ви знаєте. Я хотіла подивитись на ту шльондру, що перетворила мій шлюб у посміховисько. Якщо ти думаєш, що коли-небудь він кине мене заради тебе, ти глибоко помиляєшся. Якщо Едік це зробить, я залишу його в самих трусах, а може навіть без них. А тоді побачимо, наскільки справжнє твоє кохання. Марин, мені дуже шкода, що так вийшло. Запам'ятай! Ти від Едуарда більше нічого не отримаєш. Я особисто за цим прослідкую. А мені нічого і не треба! Що було далі? Мені треба було випити. Я поїхала в бар і просиділа там майже до ранку. Broken Hearts на Печерську. Можете перевірити. Самолічна назва. Скажіть, а ви часто заливаєте проблеми алкоголем? Ніколи. Але коли я усвідомила, що після мого від'їзду вони займалися сексом і сміялися з мене. Тобто ви бачили вашого чоловіка у Рикові? Ні. Але коли я сідала в машину, я помітила чоловічий силует в вікні другого поверху. Я одразу подумала, що це Едік. Класична схема. З
Сказав дружині, що відрядження, а сам до коханки. Сволот. Ну що, бро, дізнався, хто відправив лист Марині Ковальській? Ні, автор побажав залишитись невідомим. Повідомлення відправили через інтернет. Так, у листі написана точна адреса Рикової, а її міг знати хтось із своїх. Ну, значить, він або вона спровокували вбивство, або злочинець просто хотів підставити Ковальську. А ви не повірите, Едуард Ковальський тут. Він сам прийшов. Сподіваюсь, повинною. Я бачу, ви не дуже переймаєтесь смертю коханої людини. А що? Я, по-вашому, маю посипати попелем голову і кричати від горя. Для мене в житті є тільки дві важливі речі – бізнес і діти. Саме тому я і Яні дозволив залишити Соломію, а не відправив її на аборт. Так, в день убивства ви повинні були летіти до Німеччини. А чого не полетіли? Я нікому нічого не винен. Передумав ось і все. А де ви були в ніч убивства? У Вікторії Потураєва. Всю ніч. У найближчої подруги? Коханої жінки? Виходить, що так. Вікуся, дякую, що запропонувала підвезти. Не люблю таксі. А водій, як назло, захворів. Я завжди рада зробити вам приємно. Така дівчина, як ти, не те, що приємно, а щасливити будь-кого може. А будь-кого не хочеться. Хочеться когось сильного, мужнього, справжнього чоловіка. А таких, як ви, Едуард, дуже і дуже мало. Словом, забив я на цю Німеччину. Чого я там не бачив? Так. У Потараєва, виходить, ви були всю ніч. Так, у неї вдома. Пішов близько 7 ранку. Чому телефон відключили? Вирішив, якщо всі думають, що я відряджені, то не буду нікого розчаровувати. Ви можете бути вільним, але допоки не підтвердить ваше алібі, залишати місто вам заборонено. Отже, колеги, маємо кількох підозрюваних. І найперша – це Марина Ковальська. До речі, у неї був серйозний мотив для вбивства. Мотив не є, але в неї є ще й алібі. Вона дійсно була в барі на Печерську з 1 по 4 ранку. Там купа камер, не прикопаєшся. Або вона могла замовити свою суперницю. Ну, а можливо, це був сам Ковальський, який убив свою коханку, тому що хотів помститися за зраду. Ну, знаєте, особисто я ставлю на Потураєва. Вона реально хотіла зайняти місце Рикової у серці Ковальського. Або ж його гаманці. Ну і також не варто забувати про Артема, брата чи коханця Рикової. Ви встановили його особу? Так, версія Маші з операцією на спині реально попала в точку. Знайомтеся. Синенко Артем Павлович. Він працює хірургом у 156-й Київській міській лікарні. До речі, Гайвер до нього вже поїхав. Синенко Артем Павлович? Так, це я. А ви з приводу госпіталізації? Ні, я з приводу вбивства. Майор Гайворон – особлива слідча агенція. А я й сам розбирався. Але не міг пацієнта кинути. Хотіли в усьому зізнатися? Так. Ходімо. Альбін Потураєва попалась. У ніч вбивства о першій ночі з її телефону був дзвінок, після чого її телефон перемістився з дому до парку неподалік. І з ким же вона зустрічалася? Як і очікувалось, в нашій базі його немає. Я спробую пошукати у реєстраціях на сайтах. Думаєш, він з тих, хто онлайн замовляє пилосос чи набір кастрюль? Ні, просто наш містер Ікс полюбляє робити ставки на спорт. Так, а щоб отримати виграш при реєстрації, потрібно вводити особисті дані. Брум, ти молодець. Тут все, як ми любимо. Дорож Роман Олексійович, засуджений за вбивство, завдав жертві 8 ножових поранень, вийшов цього року. Цілком підходить на роль найманого вбивці. Наберу Римаря. О,
Отже, ви наняли людину для того, щоб убити вашу подругу і звільнити собі шлях до Ковальського. Це неправда, я нікого не наймала. А звідки ви тоді знаєте Дороша? Навіщо дзвонила йому і призначала вночі зустріч у парку? Та я його не знаю, взагалі вперше бачу. Я нікому не дзвонила і з дому не виходила. Ну, значить, алібі у вас немає. Спитайте у Ковальського. Я всю ніч провела з ним. А знаєте, ми спитаємо. Але одне можу сказати. Найближчої ночі зустрічі з Ковальським вам не світить. Вас затримано до з'ясування всіх обставин. Сергіївна, я Артем Осиненко відправив до вас на допит. Гасан поки перевірю його кімнату. Артем дві ночі ночував у лікарні, каже, був важкий пацієнт. Отже, сподіваюсь, докази ще не встиг знищити. Не зрозумів. Вона ще два дні працює? Один є, зрозуміло. Ти знаєш, що таке помилка один є? Одразу видно, що ти одружений. Бо кожен холостяк знає, що це коли перекрит вентиль подачі води, і вона просто мотає в холосту. Опа. Зафіксуй. Знайдена чоловіча сорочка блакитного кольору з плямою крові на правому рукаві. Також кров. Не роби цього. Краще відпусти, слухай. Чи ти хочеш до вбивства Рикова додати ще вбивство дитини, а? Ні, командир, я ніколи не вбивав. Це ти на мене чого жмура хочеш повісити. Слухай, ну, якщо ти не до чого, то поїхали, просто поговоримо, розкажеш все, як було. Я не встигну рота відкрити, вже на 12 років собі наговорю. Та, ну, слухай, що ти таке кажеш? Одягом? Хм. Він вкотре ти не смішно жартуєш. Це одяг з обшуку квартири Дороша. Тут все в крові. Воно і не дивно. У Рикову була така крововтрата. Чорт, якось воно не сходиться. Кров на светрі свіже. Ну, тобто вона не до кінця засохла. Ну, як таке може бути? Її ж вбили майже дві доби тому. Я думаю, це кров на Рикової. Дорож 100% злочинець, але я думаю, що він напав на когось іншого. Я перевіряю. Ну, дивись. ДНК невідомого чоловіка. В нашій базі його немає. Опа. А ось і вбивця знайшовся. На сорочці і кросівках нареченого Яни сліди її крові. Послухайте, Артем, на ваших речах знайдена кров вбитої Яни Рикової. Ви ж розумієте, що це означає? Розумію. Але я не вбивав Яну.
Ковальський їхав відрядження. Значить, ми могли провести ніч разом. І не хвилюватися, що він застане. Чекайте, але ж ви всім представлялися братом Яни. Ми збиралися втекти. Але боялися, що Ковальський все дізнається і зробить щось страшне. А куди ви збиралися тікати? За кордон. Півроку тому мені запропонували місце в клініці в Чехії. Але через Яну я відклав переїзд. Вона вже не була потрібна Ковальському. Але він схиблений на своїй дочці. Він би її ні за що не відпустив. А що сталося цієї ночі? Коли Віка пішла, я знову повернувся до Яни. Янусь, вибач, але мені треба бігти. Операцію призначили. Що це було? Я гляну. Зараз. Я не бачив нічого підозрілого. Подумав, то кішка пульс скинула. Ну, а далі що було? Я сів в машину і поїхав. На дорозі відчув, що засинаю. Зупинився на заправці випити кави. Коли поліз за гаманцем, зрозумів, що забув його у Яну. Я повернувся. У мене не було хвилин 15-20 максимум. Потім я пішов до спальні. Я не одразу зрозумів, що сталося. Я злякався. Я подумав, що Ковальський хоче мене вбити або підставити. І ви вирішили втекти. Не одразу. Спочатку я пішов до кімнати Соломії, вона тихенько спала. І так, я втік. На ранок у мене була призначена операція. Термінова операція. Не можна було відкладати. Я не міг розбиратися з поліцією. Скажіть, а навіщо ви замкнули двері спальні? Як навіщо? Я не міг допустити, щоб Соломія побачила цей жах. Вибачте. Ольга Сергіївна, ми батьки Яни Рикової. Приїхали, щоб її побачити. Можна? Так, звісно, хоча ми не чекали вас так рано. На дорозі обвал ґрунту і затори. Мій чоловік якимось дивом передбачив ці затори. Він у минулому автоінструктор, тому все краще за навігатор знає. Так, звісно. Ходіть за мною. Досить заридати. Сльозами все, чого не виправиш. Відчепись! Ви краще мені ось що скажіть. Онука наша, Соломійка, ми можемо її забрати? Наразі цим питанням займаються органи опіки. До того, що в неї є біологічний батько. Нічого. У нас є телефон Ковальського. Зустрінемось з ним, поговоримо. Ольга Сергійовна, ми знайшли дещо важливе. Можна вас в лабораторію? Угу. Схоже, ми знайшли, кому належить кров з одягу Дорожа. Вчора ввечері було скоєно жорстокий напад на Тимура Сабурова, це заступник Ковальського. А у Ковальського був конфлікт з Дорожем? Не зовсім. Оля Сурівна, Тимур Сабуров був першим заступником Ковальського. Кілька днів тому він перейшов в іншу компанію. Там йому запропонували долю в бізнесі. Значить, Ковальський найняв Дороша для того, щоб позбутися зрадника. Напевно, Ковальський вважає, що підлеглі повинні бути віддані йому, поки він сам їх не прожене. А знаєте, я думаю, що така ж сама історія відбулася із Риковою. Навряд чи Ковальський віддав свою коханку якомусь іншому чоловіку. Потураєва зробила Ковальському фальшиве алібі? Ну, це я сумніваюся. Альбіна, а зможеш взяти кров Потураєвої і перевірити на вміст барбітуратів? Так, звісно.
роботу. Ви думаєте, що він накачав її снодійним і з її телефону через Дорошу замовив свого зама? Ну, чому ні? Це було б дуже логічно. Колір зелений. Ну що, так і є. У крові потураєвої виявлені продукти розпаду барбітуратів. За їх залишковим вмістом можна говорити про те, що жінка отримала велику дозу саме в ніч вбивства Грибової. Доведеться її відпускати. Ми піймали Ковальського, але не на тому, на чому хотіли. Ковальського ніде немає. Він відключив телефон одразу після розмови з батьками Яни. А де вони зараз? У будинку Рикової? Так. Ми погнали тебе. Є хто вдома? Відчуємо коханки, а? Не знаю, але Ковальський тут був точно. Це його запинка, я бачив на допиті. І тут була ще Раїса Глибович, але де вона зараз? Зараз їй позвоню. Ой, не подобається мені все це. Ну, я теж не розумію, навіщо Ковальському вбивати Івана Голубовича? Рейкову йому також не було сенсу вбивати. Я перевірив його дзвінки і контакти за останні 3 місяці. Схоже, що він не знав, що у неї є інший. І це інший підозрюваний сидить у нас в камері. Проти Синенка, звичайно, багато доказів, але мене турбує інше. Він забруднив кров'ю свої черевики. Але відбиток підошви не збігається з відбитком підошви з вітальні. І крім того, його сорочка кров'ю забруднена лише на правій манжеті, так, нібито він просто перевіряв пульс. А я згодна. Якби Синенко зарізав Рикова, то він весь був би закривавлений. Але поки що не варто його відпускати, допоки ми не знайдемо Ковальського. Смерть Івана Голубовича настала сьогодні близько 18-ї години. Жертві нанесено 4 невпевнених удари, один із яких пошкодив сонну артерію. Характер ударів не такий, як при вбивстві Яни Рикової. Речі Голубовича? Угу. Що вони привезли? Дивись, реально круті речі були. І одяг брендовий. Диви. Слухай, він же працював начальником якогось там відділу транспортній компанії. Невже там так багато платять? Ну, це ж можуть бути репліки, підробки. Нічого, розберемося. Слухай, Ярік, чи в машині Голубовича навігатора то нема? Ну і що? А ти пам'ятаєш, що Раїса Голубович казала Косач про затор на дорозі? Мій чоловік якимось дивом передбачив ці затори. Він у минулому автоінструктор, тому все краще за навігатор знає. Я не розумію, до чого ти хилиш? Ну звідки Іван Голубович знав про затор на дорозі без навігатора? Слухай, ну він міг почути від якогось знайомого. А якщо ні? Якщо він вже був в ніч вбивства і бачив ремонт? Ну і куди він їхав? Не знаю. В магазин, в аптеку, на базар. Або пачерку вбивати. Оля Сергіївна, я тут з'ясував, що в ніч вбивства Іван Голубович до ранку чергував в офісі своєї транспортної компанії, але дзвінки не приймав. Отже, алібі у нього немає. Саме так. Я перевірив камери з траси Київ-Харків на ділянці від Полтави.
Особистої машини Голубовича там немає, але є схожа на одну із службових машин його транспортної компанії. Ось вона. Номери замазані, водія не видно. Чекай, а вона не стояла у саторі? Машина проїхала за годину до обвалу ґрунту і через 4 години повернулась у зворотньому напрямку. Тобто водій бачив, що на дорозі проблема. Так, я зв'яжуся зараз з місцевим відділком поліції. Нехай перевірять машину і вилучать особисті речі Голубовича. Оля Сергіївна, поліцейські засікли машину Ковальського біля адвокатської контори «Правочин». Дякую, Альбіно. Так, Римар, слухай мене уважно. Вон його машина. Ходімо. А ось і сам Ковальський, власна персона. Едуардо Олександрович, ми вже з них збилися вас шукати. І навіщо я вам знадобився, дозвольте запитати? Нам відомо, що це ви найняли бандита Дороша, щоб покарати свого колишнього зама. Сабурова. І ви можете це довести? Ви напоїли снодійну Вікторію Потураєву і скористалися її телефоном, щоб зв'язатися з Дорошем. Не заперечую. Але я консультувався з ним з питань безпеки. А Вікуся, думаю, пробачить мені цю маленьку витівку. До речі, ось заява самого Сабурова. Він не має жодних претензій до мого клієнту і не буде висувати звинувачення. Селєві? Доброго дня. А як щодо вбитого Голубовича? Що? Його вбили? А до чого тут я? Бо ви останні, хто бачив Голубовича живим. Значить так. Коли я вже поїхав, вони з дружиною залишилися в будинку і були живіші за усіх живих. І про що ви говорили? Едуард Олександрович, треба щось вирішувати з Соломійкою. Ми можемо забрати її у Полтаву, там у нас дім, сад, повітря. Куди ви поспішаєте? Вирішуємо це питання пізніше. Послухайте, дитина без матері, у чужих людей, а ми ж родичі як-ніяк. Навіть заспокойся. Едуард Олександрович батько, він сам все вирішить. Замовкни, куди він її додому повезе? До мачухи? Кому Соломійка ще потрібна, крім рідних діда з бабою? А ти рідний? Та замовкни ти вже. На кухню сходи, зроби кави. Будь ласка. Я прошу. Ну, він аж занадто переживав за Соломію. Я не хотів йому прямо там відмовляти. Звернув розмову і пішов. Вони залишились. Ясно. Дивись, на ножі відбитки Раїси Голубович. Тобто це вона вбила свого чоловіка? У Голубовича вимкнувся телефон. Це майор Гайворон. Терміново потрібно підкріплення в район південного виходу з Голосівського лісу. Шукаємо жінку 52 років, Раїса Голубович. Повторюю, Раїса Голубович. Так, вона зайшла зі свого смартфону на сторінку дочки у соцмережі. Давай швидше. Це речі Голубовича з Полтави? Угу. Жили на широку ногу. Виходить. Слухай, а що там з автівкою з відеозапису? Машина вимита начисто. Але нещодавно вона проходила техогляд. І в ній було на 700 кілометрів менше пробігу. Керівництво стверджує, що машина не виїжджала за межі міста, але у Голубовича був доступ до неї. Ну, теоретично він міг приїхати до Києва, вбити падчерку і повернутися. Так.
У нас готовий результат. На кросівках Голубовича кров рекової і малюнок збігається. Тоді взагалі не розумію. Дочка утримувала матір і відчима на гроші Ковальського. І чого йому не вистачало? А щось мені підказує, що це і є головний мотив цієї історії. Гроші Ковальського. Відчепіться від мене! Спокійно. Це я. Я у всьому винна. Я весь час капала я на ці міськи, що треба жити чесно. Самі жили за її рахунок. А потім ваша дочка закохалася у звичайного лікаря. Ваш чоловік зрозумів, що грошей Ковальського більше не побачить. Ясно. Коли я не оперувала спину, ми з Іваном приїхали до Києва, щоб доглядати онуку. Він був вражений можливостями, які дають гроші. І вирішив вбити вашу дочку, щоб стати опікуном Соломії і тягнути гроші з Ковальського на утримання. Так а що сталося вчора? Не знаю. Нічого не пам'ятаю. Все було як в тумані. І чого вилупилась? Янка померла, та й годі. Але Соля буде нашою. А з нею і гроші Ковальського. І тут я все зрозуміла, що він зробив. Це він вбив її. І тут в мене ніби щось вселилося. Мене посадять, що буде з моєю онукою. Слухайте, а я не розумію, чому він чим бив пачерку, а не її нареченого Артема? Можливо, він вирішив, що вбити Рико один раз простіше, ніж кожен раз вбивати її за лицяльники. Шкода маму Яни. От як їй тепер жити і без доньки, і без онуки? Все буде добре. Ковальський вже найняв їй гарного адвоката. Серйозно? Я чула розмову з Косач. Ковальський оформить опіку на себе, але дитину віддасть бабусі на виховання. Ну, він не сам розуміє, що зі своєю дружиною у дитини нормального життя не буде. Класно, мама. От знаєш, Галь, цей місяць відпрацюю і все. Звільняюсь. А чого це? Ти ж хотіла денег на отпуск заробити. Та ж хотіла, але в нас така опасна робота стала. От я по телеку чула, що в одному місті сухе листя бомбу підложили. Отак. Так не ж. І все. Зоя! Не накручуй! Ні, ти, Галю, як хочеш, а мені життя дорожче. Ой,
Яка краса! Та, що тільки в цьому мусорі не знайдеш? Пошли, естетка. А давай сьогодні раніше додому підемо. Та давай. У мене так ноги щось ниють, не знаю. Так, у мене теж. П'яний чи що? Та ні. Вроді приличний костюм на ньому. Мужчина? Вам що, погано? Пройдемте со мной. Смерть настала не менш ніж 4 години тому. На правій скроні глибока рана, на шкірі обличчя пошкодження. Розпишитесь під вашими показаннями. От здесь і здесь. А що цього мужчину вбили? Розберемося. Ох, і райончик у нас, а? А хто він же, ясно? Ви про тайну слідство слышали? А, ну якщо що, то дзвоніть, а то нам ще сквер убирати. Заберіть людей звідси. Так, граждане, розходимося, нечого тут глазеть. Ну що, Тарасе, день почався не з добрих новин, так? Що? Так, схоже на те, що нашого дядька вночі викинуло з машини, він вдарився головою об бордюр і від того помер. Рана на скроні дуже глибока і співпадає з геометрією бордюра. Так, а документи, гаманець? А, поки що не встиг, зараз. Давай. Покерні фішки. Здається, наш гравець тільки з казино. Цікаво, де він міг грати, якщо це заборонено? А можливо, тут? Ресторан Аліканте. Аліканте, Аліканте. Це ж тут неподалік. І, до речі, в 90-ті там було казино Мері Голд. Значить, почати потрібно з ресторану. Ага. Документи. Пушков Вадим Миколаївич, 70-го року народження. Одружений киянин. Терміново знайди мені його дружину. Привіт. Привіт. Ольга Сергійовна, похоже на ДТП. Угу. А його, скоріше всього, не викинули з машини, а його збила машина. Посмотрите на слід протектора. Машина різко затормозила. Ну, значить, потрібно зв'язатися з червоною. Нехай вона проб'є, можливо, на одязі убитого є залишки автомобільних протекторів або ж фарби. А я проб'ю Аліканте. Давай, але обережно. Якщо там дійсно є підпільне казино, то потрібно буде заявити відповідні органи. Ну і треба знайти всю інформацію по цьому Пушкову. О, Стасик, ти що, ніч з нам приплутав? Та вчора Прогіновий прийшли. Я їх ставив до ранку. Ага. Слухай, я за кавою, за ніжтячками. Можеш мене там прикрити, окей? Окей. А що за коробка? Це по роботі. А? Характер отриманих травм свідчить про те, що машина його не вбивала. Те, що це на ДТП, ми вже знаємо. Аналіз місця та траєкторія показали, що машина пригальмувала
Із неї виштовхали або ж викинули Пушкова. Він упав, ударився головою об бордюр і від цього й помер. Ну, те, що він вдарився головою, це зрозуміло. Але на момент удару він був вже мертвий. Так а від чого він помер? Отруївся соляною кислотою. Ось, дивись. Шлунок і стравохід. Бачиш? Угу. На рукавах сорочки загиблого знайдено плями крові. Косач мене не шукали? Ні, вона зайнята новою справою. І тому тебе чекає просто купа роботи. І що мені треба знайти? Відбитки, таємні знаки, будь-що. Наш дядя Ваня був не дуже балакучим. Тільки протокол з місця злочину залишив. Інформативно. Ну що ж, будемо шукати знаки. Знала, що цим все скінчиться. Я його попереджала, але він мене ніколи не слухав. Лідія Сергіївна, заспокойтеся. Сльозами горю не допоможеш. Про що ви попереджала вашого чоловіка? У Вадіка вже багато років була ігрова залежність. І він програв всі гроші. Свої фірми. Наші. Фулл хаус. Сьогодні мій день! Так у нас казино ще й інші тоталізатори заборонені. Де він грав? Ви не знаєте, на що здатна людина хвора на згубну пристрасть. Вадік все рівно знаходив якісь підпільні клуби, якісь притони. Скажіть, а ви не знаєте, з ким він грав? Ні. Він ніколи не розповідав мені. І я тільки бачила, як тануть наші статки. А ви працюєте в чоловіка? Так, я бухгалтер-економіст. Веду його СПД. Цієї ночі він теж грав? Ну, грав. Чи пиячив з партнерами по грі. Скільки я його благала. Заспокойтеся, попийте води. Дякую. Так. На фішках та сірниках знайдені відбитки загиблого Пушкова. Та нерозпізнаної особи. Можливо, і кров з рубашки теж належить цій особі, бо точно не Пушкову. Ти чого, захворів чи що? Та ні, зранку ще здоровий, як лось був. Це якась схожа на алергію. І на що в тебе алергія? На пух та котів. Слухай, ну, для тополь зараз точно не сезон, так що це просто застуда. Може, ти поки йди в буфет, там, чайочку з лимончиком попий, м? Кать, якщо я такий хворий, може, ти мені чайочку зробиш? Стасік, не нагрій, у мене купа роботи. Давай, іди швиденько. Все, я тут поки провітрю твої бацили. Це вони. Вони його вбили. Напарнички по грі. Ваш чоловік носив з собою великі суми? Так. Він часто до ранку виштався з купою грошей у кишенях. Оці бандюки обікрали його і вбили. Тільки не дуже характерний спосіб убивства вони обрали. Як правило, отруту підсипають частіше жінки. Може, жінки?
Я ж не знаю, чим він займався вночі. А де ви були напередодні і вночі? На одязі загиблого знайдено велику кількість ворсинок хутра. Тварина невідома. Це мене накрило. О, ти якраз вчасно. Можеш перевірити, чиє це хутро? Якої тварини? Легко. Леопард? Та не може бути. Справжнє хутро леопардів дуже рідкісне, супердороге і взагалі їх давно заборонили вбивати. Угу. Я була в гостях за містом. Нас з чоловіком запросили на день народження друзі сім'ї. З ночівлею. У них теча в кузині. Так от я поїхала ще вчора вранці. А чоловік, він мав пізніше приїхати. А вас не налякало те, що він не приїхав? Ну, я вирішила, що він знов втратив голову через гру. Коли він грав, він ніколи не відповідав на мої дзвінки. А вже вранці подзвонили з поліції і привезли мене до міста. А ви можете дати контакти вашим друзям? Так, звичайно. На взуті загиблого Пушкова знайдено залишки того ж ґрунту, що й на зразку зі сліду протектора шин. Тож можна припустити, що Пушков в машину сів самостійно в місці, де й був припаркований автомобіль. Стасік, може в тебе алергія на шерсть леопарда? It's impossible, колего. Наша королева мертвих принесла сюди штани Пушкова вже після того, як я почав чхати. Ну тоді в тебе грип. Та в мене навіть температури немає. Може, це типовий грип? Може, ти сьогодні пішов би десь попрацювати в іншому місці? Бо якщо ми обидва захворіємо, то... Дітки! Відкладайте свої балачки та скиньте мені все, що ви там з'ясували. А сісти послухати? А нема коли в ресторан їду, по дорозі послухаю. Ну, нам так не жити. А ти мені дай оті фішки, я з кимось партійку другу перекинуся. Що? Що? Та жартую я. Для конспірації треба. Ти що, захворів? Та нічого я не захворів. Нам бацили твої не потрібні. Ти краще їж чесник з салом. Знаю що, лікар-терапевт. Записи я скину на Хмару. А ти їдь в ресторан і їж свій часник сам. Дарма ти так. Дядько Тарас поганого не порадить. Вам щось не сподобалось? Та ні, дякую. Я не дуже голодний. А взагалі-то я прийшов сюди не стільки поїсти, скільки пограти. Вибачте, я вас не розумію. Та годі вам прикидатися. Я ж був тут кілька разів і грав зі своїм другом Вадимом Миколаєвичем. Ви що, мене не пам'ятаєте? Ні. Вибачте, хвилиночку. Доброго дня. Добрий день. Ми завжди раді постійним клієнтам. Але зараз у віп-залі нікого немає, вам не буде з ким грати. Альбіна, а я казав, що мені потрібна компанія?
Я просто хочу пограти. До речі, за півгодини приїдуть мої друзі, приєднаються до мене. А, то ви не самі? Так. Зрозуміло. Бажаєте щось випити? Якщо можна, 100 конячку, я хотів би там зачекати. Налаштуватися, так би мовити. Добре. Ходімо зі мною. Прошу. Ваш коньяк скоро принесуть. Дякую. Граємо, значить. Альбіно, як вас? Владиславівна. Особлива слідча агенція, майор Римар. Ваш заклад, Альбіна Владиславівна, порушує закон України 13.34.6. За організацію підпільного покерного клубу вас буде затримано. Якого підпільного покерного клубу? Тут ніякого підпільного клубу немає. Альбіна Владиславівна, як вам не соромно брехати людині з посвідченням? Ми ж тільки що домовлялися з вами про гру. А хіба говорити заборонено? Але ви ж самі зізналися, що ваші клієнти тут грають. Послухайте, у нас тут закрита VIP-зала. І, можливо, наші гості іноді грають тут між собою. Але наш ресторан ніякого відношення до цього не має. Але я з легкістю зможу довести причетність вашого ресторану до покеру. Ви ж мені вірите? Не сумніваюся. Можливо, домовимось? Можливо. Якщо ви дасте мені правдиві відповіді відносно одного з ваших клієнтів. А ви все одно наведете на нас поліцію. Але у вашого боса буде декілька годин, щоб все тут прибрати. Добре. Що ви хочете знати? Нам відомо, що цей чоловік був вчора у ресторані і грав в покер. О, Господи. Тобто ви його знаєте? Так. Він іноді заходить до нашого ресторану. Але вчора була не моя зміна і працював наш старший офіціант Толік. Толік Анатолік. А це той, що вештався на барі? Так. Добре, звіть сюди свого Толіка і приготуйте мені, будь ласка, записи з камер відеоспостереження. Добре, але записи є лише з основної зали та виходу. Ну, звісно, з цієї кімнати ви побоялися зберігати записи. Катрін? Ось Анатолій Залевський. А я поки попрошу, щоб вам підготували записи з камер спостережень. Дякую. Сідайте. Ви знаєте цього чоловіка? А що трапилось? Його вбили. Мабуть, тому, що він виграв тут велику суму грошей. Чому ви думаєте, що він щось виграв? Ну а чого б ще його вбили одразу після виходу з вашого псевдоказіно? Логічно? Ну, логічно. Так, в нього були з собою гроші. Він ще фішками хвалився. З ким він грав? З мужиками сидів. Їх вперше бачив. Коли вони пішли? Так, вони не пішли. Сиділи тут до третьої, пили. В сауну якусь збирались. А Пушков? Він тут з вечора зависав, але швидко напився і десь пів на другу я запропонував йому викликати таксі. А чому саме ви? Це входить в мої обов'язки, я ж з клієнтами працюю. А що з пальцем? Так, порізався. Продовжимо. Тобто ви посадили Пушкова в таксі і... Ні. Він відмовився, сказав, що його чекають. Тому я провів його на двір і повернувся назад. В камерах все є. А хто саме на нього чекав? Ви не бачили? Ні. Добре. Все буде добре. Я не сумніваюся. На море! Все. Добре, тут. Клас. Обережно, обережно. Оп. Що? Стоїте? Все. Все, все, все. До побачення. До побачення.
Він пішов до машини темного кольору, фари знову світили. Добре. Вашого звіра я заберу на експертизу. І пластир з пальця теж. Так от чого ти мене цілий день здихатися хотіла, так? Ну а що мені було робити? Ти сам казав, що котів терпіти не можеш. Ну, звичайно. Я ж просто від них задихаюсь, так? Клас. А ти що нормально так прикололася? Стасико, ти так захворів. Тю-путі. Ну, воно сиділо таке нещасне в тій коробці біля смітника. Ну, я його не могла не взяти з собою. Тобі взагалі відомо, що живих тварин в лабораторію приносити заборонено. Та я думала, що вденько зараз через інтернет знайду йому господарів. А тут цей труп в леопардових штанах. Ну я не встигаю. Знаєш, ти права. В нас купа роботи, і я її не встигаю робити. Бо в мене слізяться очі. Так, забирай це чудовисько звідси. Стосічок. Ну куди я його зараз подіну? Ти ж можеш ліки від алергії випити і вижити. Оце зараз загнеться на вулиці. Ага. Зараз я загнусь від задихання. Я вам кицю приніс. Та ну ви що, всі змовились чи що? Звідки це? З ресторану. Ой, у вас тут криска? Це кошеня. Цінної породи сфінкс. Але це не точно. Смішна криска. Дітки, щоб ви тут справами зайнялися, я вам підкину роботки. Що це? Ну хоч не тякни. Біоматеріал Толіка, займайтесь. Не дякуйте. Молодець, Тарас. Гарно попрацював. Що там, пізнавально? То ще не бачив. Угу. Дивись, тут ще Пушков із браслеткою. Бачиш, цей Толік вийшов і одразу повернувся назад до ресторану. А це ж він наливав Пушкову цілий вечір? Ну, теоретично так. Ти припускаєш, що це він міг налити віскі з кислотою? Ну, а більше нема кому. До того ж він бачив, що у Пушкова повна браслетка грошей. І у нього був мотив. Або він був у змові з вбивцею, який підвозив Пушкова. Ну, значить, треба поговорити з цим Толіком. Стасік, ну ти і далі зі мною не розмовлятимеш? Мій професіоналізм вище за образи. Я працюю. Опудало з ресторану «Аліканте» – це рись, перефарбована в леопарда. Але його хутро не співпадає з тим, що було знайдене на одязі загиблого. Як так? Це не помилка? Ні. Він був перефарбований на днях, причому дуже неякісним способом. А там хутро фабричне. Слухай, але я ж знайшла в епітелі офіціанта на пластирі фарбу жовтого кольору. До речі, дай мені зразок. Цікаво перевірити, чи це Толік перефарбовав рис. Вибач, це косичі. Алло? Тутанхамоне. Разом ми з тобою співіснувати не можемо. Алло? Нікітос, чуєш, а тобі часом не потрібне дуже рідкісне та цінне кошеня? Ага, дуже дороге. Але сьогодні знижка. О, сорянчик, я передзвоню. Thank you.
Алло, Тарас, кров на сорочці Пушкова та його відбитки належать офіціанту з ресторану «Аліканте» Анатолію Залевському. Зараз скину тобі його геолокацію. Алло, ну де ви є? Я машину півгодини тому замовляв. Таксі на місці. А це ви? А я думав, якийсь грабіжник. Ви далеко зібралися, Анатолій? Та нікуди. От взяв речі з роботи попрати. Ну тепер порання почекає. Не довго, років 10, але почекає. Що? Ви, Анатолій, підозрюєтесь у вбивстві. Сідайте в машину. Самі сядете чи допомогти їй? Сам. Все сам заберу. На одязі вбитого знайдено вашу кров. Так що зі свідка ви стали підозрюваним. Чому? Я ж просто провів клієнта до виходу і одразу повернувся. У вас є камери з записами. І вимазали його по дорозі своєю кров'ю, так? Не зовсім так. Цей Пушков напився в Зюзю, коли виграв. Почав буянити, розсипав свої речі. Ну, кажіть же прямо, фішки та гроші. Може і так. Ну, я почав їх збирати, щоб допомогти. А він подумав, що я хочу щось вкрасти. Розбуянився і розбив бокал. Тоді я почав збирати уламки і порізався. Він заспокоївся, навіть вибачився. Залишив хороші чаєві. І після цього інциденту ви взяли його під руку, вивели на вулицю і залишили самого з грошима та фішками? Ой, я вам не вірю. А що я мав робити? Це ж бажання клієнта. Ну, припустимо. А навіщо ви опудало з ресторану пофарбували? Експертиза все показала. Та далась вам Тарись. Ну, пофарбував я її. Я вас питаю, навіщо? Це типу такий тролінг над нашою Альбіною. Вона просто схиблена на всьому леопардовому. І от ми з офіціантами і вирішили їй на день народження подарувати опудало. Леопарда не знайшли, купили рись в магазині для мисливців. Так, значить, ця Альбіна любить леопардове хутро. В неї навіть в машині замість чохлів хутро з леопарду, гевіть. А міг Пушко сісти до Альбіни в машину біля ресторану? У нас в Аліканте заборонені стосунки з клієнтами. Наказ власника. Та й Пушков їй не потрібен. Ну чому? Такий імпозантний чоловік з грошима. І не такий вже й багатий. Я таких бачив, повірте моєму досвіду. Ну а мій досвід мені підказує, що ви змовились з Альбіною, напоїли кислотою Пушкова, вивели його і посадили до неї в машину. Я ні в чому не винуватий. Я ні з ким не змовлявся. Ну повірте. Родовід? А вже ж є. Ми з тобою лузери у порівнянні з його бабусею. Ага. Шугаєв! Перезвоню. Я тобі додзвонитись не можу. Що у нас з експертизою? Так, Ольга Сергіївна, є цікавий висновок. Ось подивіться на плями на сорочці. Ну, я бачу колір інший. Ми з Катерин дослідили напрямок мікрочасток і зробили висновок, що соляну кислоту Пушков випив, сидячи в машині. Він тримав перед собою пляшку та облився. Так. Ну, значить, соляну кислоту Пушкова дали в машині, а не в ресторані разом з алкоголем. В машині. Або пляшка в нього була з собою. Значить, вбивця був в машині? В машині. З леопардовим салоном. А що з тобою? Ти захворів? Може, додому? Ні. Я чудово себе почуваю. Ну, давай. Та, Оля Сергіївна, вам часом кошеня не потрібно? Ні, дякую. Але мені дуже потрібен звіт по машині менеджера Альбіни. Я не розумію, що ви шукаєте в моїй машині. На леопарда полюємо. Тарас, хай шугаю це перевірить, але я вже бачу, що це той ворс, який був на одязі Пушкова. Маячня якась. І хутро чимось заляпане. Де віскі з кислотою часу?
Так, це вам Толік про мене щось наплів? Альбіна Владиславовна, зараз ви поїдете з нами до офісу ОСА. Не треба на мене вішати те, чого я не робила. Альбіна Владиславівна, експертиза показала, що цієї ночі Пушков був у вашій машині. Там він випив смертельну отруту, після чого ви його пограбували, викинули з машини, так що відпиратись марно. Навіть якщо я розкажу вам всю правду, ви мені все одно не повірите. Ну, а ви спробуйте. Це ваш єдиний шанс на порятунок. Тільки не витрачайте мій час на брехню. Так, я дійсно везла Вадіка в своїй машині. І це я забрала його сумочку з грошима. Але я його не вбивала. Він був вашим коханцем? Він був моєю коханою людиною. А це різні речі. Дивно, ваш Анатолій стверджував, що роман між вами та Пушковим неможливий. Тому що я приховувала свої стосунки, щоб не втратити роботу. А що, Пушков змушував працювати кохану жінку? Вадік ніяк не міг зважитись на розлучення. Ми не знаєте годувати нікому. Ну добре, повернемося до ночі. Я чекала на нього біля ресторану десь о пів на другу. Він сказав, що його дружина поїхала, і ми зможемо разом провести і день, і ніч. Галян, дякую. Я плюнути і їхати додому. Мила моя, як я тебе люблю, якби ти тільки... Вадік, давай потім. Зараз хтось вийде покурити і побачить нас. Чим ти думав, коли ти з Толіком вийшов? Альбіночка, ну забий ти. І взагалі, звільняйся ти з того кабака. Напився. Ти подивись, скільки я виграв. Тут 50 штук зелених. Так що звільняйся ж завтра і поїдемо на Балі відпочивати на місяці. А дружині ти що скажеш? Щось вигадую, не вперше ж. Скажу, що мене ці інопланетяни викрали. В мене тост. Вадік, не треба. Ти вже ледь на ногах тримайся. Трошечки. Один ковточок і все. От окропився. Ну, нічого. Вадік, що з тобою? Зараз, потерпи. Зараз я викличу швидку. Зараз, потерпи трішки. Вадік, дихай. Він помер просто у мене на очах. Я так злякалася. Я була в такому шоці, я не знала, що робити. Так а чому ви просто не викликали поліцію та швидку, а самі повезли тіло до парку? Тому що я дуже злякалася. Я просто їхала і плакала. А потім зупинилася, навіть не знаю де. І виштовхала його тіло з машини. Отже, Пушкова стала погана після того, як він випив із фляги. А де зараз ця фляга? Я не знаю. Я не звернула увагу. Можливо, випала разом з ним з машини. Але барсетку ви з собою прихопили. Так, вона випала з його мертвих рук. І я взяла її собі. Якщо треба, я все поверну. Слухай, нічого навіть схожого на цю флягу нема, а? Да ми зря тратимо время. Ми пройшли вже весь путь, який проділила Рогальська від ресторану к этому місту. Фляги нет. Может, її, возможно, хтось подобрав. А хто міг щось підібрати з дороги? Дітки, комунальниці. Точно, була фляга, така красива, хороша. А де воно поділося? Ну так я дворнику з Жеку її віддав. Отлично. Мы тут с ног сбились в поисках ценного вещдока, а его просто взяли и подарили дворнику. Почему вы мне ничего не сказали, когда я вас опрашивал? Так откуда же мы знали? На дорогах чотики не валяются. А вы можете нас провести до цього дверника? Так а чего ж не можем? Пішли з нами. Я вам лично и помию ту флягу. Мыть не надо. Мій хороший. Ага. Боже, ти супер. Слухай, ну, вітаю тебе з найкрутішим рішенням в твоєму житті. Так, Рамзес другий тепер твій. Забери. Клас. Так, що це за фігня? Що, не знаєте, що з животними в лабораторію нельзя? Виговор захотіли? Іван Богданович, ну не видавайте нас, будь ласка. Його вже скоро забирають. Щоб я більше цього не бачив. На.
Это тебе. О, фляга Борджа. Вы знайшли ей. Ты не умничай. Лучше найди мне отпечатки Рогальской на ней. Побыстрее. Ольга Сергеевна, пока суть до дела. Подпишите ордер на арест Альбіни Рогальської. Івана Богдановича, давайте дочекаємось результатів експертизи. Ну, звідки така нетерплячка? Вже кінець дня, мені її ще в СІЗО оформляти. А сьогодні футбол, так? Можна? Вам це сподобається. Я знайшов на кришці фляги шкіряний епітелій, пошкоджений соляною кислотою. Наконець-то. Підписуйте. Найцікавіше те, що епітелій Альбіні не належить, а належить іншій жінці. Якої другої жінки? Здається, я знаю. Лідія Пушкова. Ви затримані за підозрою в вбивстві свого чоловіка. Майор Римар, особлива слідча агенція. Вам доведеться проїхати зі мною. Я не розумію, навіщо цей допит. Ви ж отримали підтвердження, що я ночувала у друзів. Ваше алібі ми перевірили. Але ви могли підлити аж хлор у пляшку з алкоголем заздалегідь, викликавши лужну реакцію. Несенітниці. Аж хлор десь у цій водному розчині повністю. Що це означає? А те, що підлити соляну кислоту моєму чоловіку, міг хто завгодно. І коли завгодно. Хоч за секунду до ковтка. А ви добре розумієтесь на хімії, як для бухгалтера? А яке це має значення? Ну, ви ж не завжди працювали бухгалтером. Ви, наскільки я пам'ятаю, вчитель хімії. І біології. Але це було давно, 15 років тому. Потім я отримала економічну освіту і змінила професію. Я повинна була заробляти, поки чоловік будував цей свій бізнес. Досить, Пушкова. Я дуже співчуваю вашому горю, але зніміть, будь ласка, рукавички. Що? Ні. Ні, це мій траур по чоловіку. Руки покажіть. Так і думала. Ваші руки опечені кислотою. Ні, це звичайний опік від гарячої плитки. Пушкова, я в змозі відрізнити термічний опік від хімічного. На плясті вашого чоловіка знайдені сліди епітелію. Їх залишила жінка, яка налила отруту і закрутила кришку. Це могла бути його коханка. Перша ж експертиза покаже, що ця епітелія належить вам. А от ваше щире зізнання полегшить ваш вирок. Ну так! Це я налила отруту, так! Ліда! Ти не бачила мій телефон? Не бачила. Вадиме, послухай. Можливо, ти все ж таки поїдеш зі мною на дачу до Завадських. Я тебе дуже прошу. А то мій терпет вже вривається. Нікуди я не хочу їхати. У мене свої плани. Зробила це, щоб не стати бомжем. І він готовий був продати останнє, що в мене є квартиру. І він програв все, що заробляв. І почав розпродавати майно. Так у нього ж були гроші від бізнесу. Бізнес? Його бізнес ледь тримається. А я стільки зробила, щоб у нас з'явилися ці гроші. Втратила улюблену роботу. Стала бухгалтером.
і годували чоловіка, поки він будував цей свій бізнес. А потім ваш чоловік став успішним і завів коханку. Так. І що витрачав не на груту, спускав на неї. І ви вирішили вбити вашого чоловіка з ревнощу. Адже з бізнесом не все так погано, ми перевірили. А продати або програти квартиру без вашого відома він не міг. І ви це знали. Що ви розумієте? Я витратила на нього кращі роки свого життя. Я жертвувала всім, щоб він мене потім отак! Хоч на хвилину. Молодые люди, можно пройти? Чекай, нехай вже вийдуть. Може, ось побачиш, завтра Баранов прибіжить і буде скаржитись Корсич, що в нас бардак, що ми розпустились. Слухай, Стасік, ну я тобі справді дуже вдячна. З мене віскі. Ти який любиш? Будь-який. Головне, без аж хлору. Так, пішли, бо в мене знову очі починали свербіти. Поверніться, як було. Пане директор. Погляньте сюди, пані Кароліно. Денис, це те, про що я думаю? Сонечко, я ж обіцяв, полетимо за місяць. А поки зроби мені еспресо. На Мальдівах ти мені каву будеш робити. На пляжі коктейлі п'ють, кавоманку. Та й тим більше ти ж знаєш, я не ладнаю з цією залізякою. Звісно, це обов'язок секретарки. Сонечко, ти станеш менеджером по роботі з клієнтами. Я тобі обіцяю. До лампочки мені твої обіцянки. Я хочу... Чула? Лампочка перегоріла. Пийте свою каву, пане директоре. А я піду електрику подзвоню. Красотуля готова! Приймай роботу! Кароліна! Кароліна, ти тут? Thank you.
Подробиці цієї загадкової смерті ми розповімо у вечірньому випуску. Студія. Все, не зняли з ефіру. Дивись, особлива слідча агенція тут. Значить, серйозна справа. Що тут за збіговисько? Медом їм намазались і що? Чекають на сенсацію. Все ж таки вбили торговця кудлатим золотом. Халасу буде. Краса? Так, полетіли з нами. Що таке кудлате золото? Це ексклюзивчик для багатів. Розумієш? Збочинці. Власника вбили? Так, без коментарів. Без коментарів, все потім, потім. Поки що жодних коментарів. Будь ласка, результати розслідування. Особлива слідча агенція. Де постраждали? Там. Хто знайшов трупи? Я. Лишаєтесь тут. Всі звільніть місце злочину. Дозвольте. Список присутніх. Тарасе, щось мигдалем пахне. Це може бути ціаніт. І сам одягне. Тарасе, він ще живий, лікаря! Медики сюди, швидко! Хлопці, йому потрібен антидот. Гідроксикобаламін. Так, так, далі ми сніг. Давайте, доберіться. Він виживе. Сподіваємось, молодий, здоровий. А може я вже піду? У мене сьогодні ще 4 виклики. Чого чашки пахнуть мигдалем. Тож отруїли їх, це не дома Бог. Тільки колесник пощастило, що каву повністю не допив. Так, йому пощастило. Там електрик у коридорі нервує. Ага. Піду поспілкуюся з ним. Чайник, відпустіть мене, на роботу треба. Дмитро Володимирович, не поспішайте. У котрій годині ви колесника знайшли, твою секретарку? О 8:00. Я за грошима прийшов. Вони лежать. Хто мені тепер заплатить? О 8:00. Щось рано для приватної компанії. Взагалі-то ми на 10:00 приходимо. Це вони. А я в Побиріку працюю. Це такий сайт. На котру викликали, на таку і прийшов. Ну, це ми перевіримо. Ви з місця не їдьте. Може, потрібні будуть. Коварку теж перевіримо. Скоріш за все, отруту підклали саме туди. Але в нас не буває чужих, якщо тільки клієнти. А камери у вас є? Ні в якому разі. Ви ж розумієте, наші послуги суто конфіденційні. Ідеальне місце для вбивства. Вибачте, а ви тут... Ну, взагалі-то я художник-реставратор. Але ж на мистецтві багато не заробиш. Тому працюєте менеджером по роботі з клієнтами. Заробляєте процент від продажу наречини? У звичайних співробітників звичайні зарплати, а прибутки – власників. Тобто колесник не єдиний власник компанії? Телефонували з лікарні. Колесник у критичному стані. Його крові знайдено сліди ціаніду.
Тарас, а що у тебе? Колесник не єдиний власник агентства. У нього є компаньон в стилі шампанян. Міг бути зацікавлений у вбивстві Колесника? Саме так. Тому зараз їду до нього знайомитись. Ну що так, потрібно біля палати Колесника виставити охорону. Раптом Колесник таки прийде до тями і розкаже про свого вбивцю. Добре. Ну, як на мене, то бажаючих багато, бо бізнес мутний. Красуні мріють про казкове життя, а по суті їх просто продають. Допити шампаняна, жертва має вижити. Добре. Давай, на зв'язку. Додам я топінгу до вашої кави, пане Колеснику. А потім і собі зроблю кавобрейк. Щось мені вже і кави перехотілося. Маш, ну що в тебе? Кароліна Андрійченко, 22 роки. Причина смерті – отруєння цианістим натрієм. Так, те ж саме Стасик знайшов і в каві. Наразі він перевіряє кавову гущу з апарату і воду з кулера. А ще за кілька годин до смерті у жертви був статевий контакт. Жодних біологічних матеріалів я не знайшла, тільки залишки латексної змазки. В кабінеті Колесника ми знайшли відкритий ноутбук, а там туристичний сайт. Ймовірно, вони з Кароліною планували спільний відпочинок. Слухай, ну нам ніхто не розповідав про те, що в них роман. Навряд чи вони могли так майстерно це приховувати. Це жіночий колектив. Ну от, нехай наш мачо, Пример, поїде і розговорить дівчат своїм шармом. Я думаю, варто ще допитати стиліста Шампаніна. Вела, а що це? Ну що це, кицю, я питаю? Моє волосся. Ні, це пакля, Вела! Ну я ж дав тобі чіткі правила догляду. А скажи мені, а кого ти тепер на цю мочалку будеш причаровувати, а? Едуард Шампанін? Яка статура. Ну, прямо Аполлон. А спробуйте фуксію. Я вам гарантую, що це саме ваш колір. Можливо, все ж таки поговоримо? Майор Ример, особлива слідча агенція. Я тут з приводу вбивства Кароліни Андрійченко і замаху на життя вашого партнера. А, ви про це? Так, це жахлива неприємність. Щось ви не виглядаєте досить засмучено. Якщо я хоч раз побачу ось це, я поголю тебе на лосо. Угу. Брись! Ну, насправді я дуже засмучений. Я приїхав з Мілану з новими ідеями, новими зразками, а тут... А коли саме ви були в Мілані? Ну, ці 5 днів. Я тільки вранці повернувся. А точніше? Ну, знаєте, точніше. Ну, я прилетів по 8:30. Ну, поки паспортний контроль, поки багаж. Ну, десь приблизно о 10 вранці я був в Києві. А якими авіалініями вилітали? Ну, звісно, якими. Оцими. Я летів бізнес-класом. До речі, дуже рекомендую. Сервіс просто супер. А ви курите? Щоб ви знали, нас з Денисом пов'язує тепла дружба. І спільний бізнес. Ну і що? Це ідеальне поєднання. Чи не так? Денис був мозком компанії, а я її душею, її настроєм. Ну ви розумієте? Розумію. А чому ви кажете про друга у минулому часі? Він же ще бореться за життя.
Ну, як же ж так? Мовчазний свідок, так? Ні, не кажи. Чекай, де маски? Це ж ціаніт тут. Та не хвилюйся, я його вже вилучив. Єдині чіткі відбитки, і ті належать померлій Кароліні. Є ще один біологічний слід, але в мене не виходить його ідентифікувати. Слухай, може ти спробуєш? Зроблю усе можливе, без паніки. А ти, я так бачу, собі наречена обираєш, так? А чому б ні? Удачі? Стасік, тільки маю на увазі. У них лише одна туш коштує стільки, скільки ти заробляєш за місяць. Ой-ой-ой. А я знайду таку, яка не фарбується. Давай. Так. Оля Сергійовна, ну, реєстрацію шампаніна на сьогоднішній день. Рейс підтвердила, але він мені не подобається. Так хочеться йому в пику дати. Тараса, не треба нічого робити. У нас немає ніяких підстав. Римар, тримай себе в руках. Та тримає себе в руках. Так все, він іде. Ну що, пане майор, ви не передумали? Ягідний смузі – це корисно для шкіри. І, до речі, у світських тусовках це зараз дуже модно. А ще у світських тусовках, як ми сьогодні побачили, модно додавати до коктейлів ціаніт. А ви мене не підозрюєте у отруєнні, Денис? Так, Ганна Степанкова, я бачу, ви давно працювали в агенції Колесника. Скажіть, у нього були вороги? Ну, ставлення до його бізнесу неоднозначне. Але він став щасливим купідоном для багатьох пар. Його бізнесу, ви кажете? Але ж у Колесника є компаньйон. Шампанін. Я не розумію, нащо він мав з ним справ. А те, що сталося півроку тому, я особисто не здивована. А що сталося півроку тому? Великий скандал. В інтернеті з'явилося відео, на якому приватна вечірка біля басейну. А в тому басейні дуже впливовий чоловік відпочиває з дівчатами. Угу. А дівчата були з агенції Колесника, так? Коли Денис дізнався про це, то він хотів розірвати з ними контракти. Та ми натисли на дівчат, і вони розповіли, як опинилися в тому басейні. Шампанін? Так. Здав їх, наче повій в оренду. Дозвольте? Прошу вас. Стасік перерив весь інтернет. Хтось добряче підчистив відео. Ну, це, напевно, пан Андрій Локотко постарався. Можливо, грошей у нього достатньо. Отже, Шампанін почав торгувати кудлатим золотом за спиною Колесника. І цим суттєво зруйнував репутацію агенції. З елітної шлюбної кампанії воно перетворилося на елітний бордель. За словами Гани Степанкової, Шампанін із Колесником дуже-дуже посварилися. І ледь не розірвали партнерські стосунки. Втім, Колесник почав контролювати кожний його крок, а це навряд чи комусь сподобається. Отже, смерть Колесника Шампаніну вигідна. Вигідна. Але Локотко теж мав зуб на Колесника. Як на мене, агенція його добряче підставила. А я з тобою згодна. Примар, а у нас з'явився ще один фігурант по справі. Давай ти його допитаєш. Слухай, може ми ще цю малишку на манікюр звозимо? Дивись, я обробила поверхню водним розчином азотно-кислого срібла. Зараз трохи підсушимо і отримаємо результат. Суху.
шовковисту поверхню. Саме так. Ну, привіт. Так. Що, реально є відбиток? Не жартуєш? Дивись, це відбиток Марії. Що це означає? Що відбиток залишили шкіряною рукавичкою. Шкіра тонка і ніжна. Скоріше за все, з ягняти. Альбіна, я... Ти знаєш, я взагалі не думав, що... Що? Що хтось може бути крутішим за тебе? Чекай, але це не всі новини. Дивись, бачиш на Марії якісь цяточки? Ага. Зможемо ідентифікувати? Це вже мій хід. Давай. Андрій Локотко, я так розумію. Я так розумію, майор Ример, який не поліг на зустрічі, не дивлячись на те, що відправив йому чітке повідомлення. У мене є справи. Ти ба який збіг, і у мене є справи. До вас. Дякую. Мені апельсиновий сік. У нас лише фреш. Нехай буде. Прискорьтесь, будь ласка, зі своїми питаннями. Добре. Сьогодні вранці було зроблено замах на життя Дениса Колесника. Вам знайоме це ім'я? Знайомо. Але я вже видалив його з телефонної книги. Чув, після ціаніду не виживають. Дуже ризиковані слова для людини, у якої з Колесником був відкритий конфлікт. Так. Ольга Сергіївна, до вас відвідувачка без попереднього запису. Я з агентства Дениса Колесника. Прошу вас, заходьте, а ви можете бути вільним. Проходьте, сідайте. Здається, я можу вам розповісти дещо корисне для слідства. Але прошу, нікому не кажіть, що я до вас приходила. Ну, я вам можу пообіцяти, що все залишиться між нами. Дякую. Конфлікт з Колесником? Цікаве припущення. Засновано на відео з басейну. Де ви, одружений чоловік? Відпочиваєте з 5 дівчатами. Або з 6. Ну, не пам'ятаю. Відкопали таки. Але це хибна зачіпка. У мене був конфлікт не з Колесником, а з його дівкою. І що ви з нею зробили? Вела, скажіть, будь ласка, а Вела – це ваше справжнє ім'я? Ні, взагалі-то я Валя, але це село якесь. Ну, чому ж? У мене бабуся була Валею. Вона працювала в науково-дослідному інституті. Ну, Кароліну також не Кароліною звали. Вона Таня. А у вас були дружні стосунки з нею? Так, чому ж я і прийшла? Вона розповідала, що 4 дні тому прийшов до офісу Локотко. Все ж таки, що ви зробили з дівчиною, яка знімала відео з басейну? Та жива здорова ця Хвойда. Зараз доглядає корів у себе в селі. Тому що до столиці для неї шлях закритий. Ну, це я перевірю особисто. Все ж таки, які відносини у вас були з Денисом Колесником? Суто ділові. Ми люди одного кола. Добре. З країни не виїжджайте, поки йде слідство. Гарного дня. Треба поговорити віч на віч. Зараз! Локотко та Колесник закрилися у кабінеті та дуже довго про щось говорили, а потім почали сваритися. А ви не знаєте, яка причина сварки? Каролінка тільки чула, що Локотко назвав наше агентство борделем із завищеними цінами. Так, одну секунду. Тарасе, скажи, ти вже пішов від Локотко чи ще там? Так, щойно. Оля Сергійовна, такий мерзенний тип, каже, що в нього не було ніякого конфлікту з Колесником. А от вона зараз свідок якийсь стверджує протилежне. Прослідкуй за ним. Це вже я з задоволенням. Цікаво. Ууу, є! Бінго!
шкіру рукавички всмоктала в себе і залишила на кавоварці зразки ціаніду. А також є часточки фарби. Фарби? Слухай, вона якась специфічна, щось не виходить одразу її класифікувати. Давай, може, я спробую, а? Ні. Зараз я вже не здамся. Давай. У мене є один варіантик, тільки ти нікому не кажи. Зараз спробую під'єднатися до бази Інституту охорони атмосферного повітря. А у них є весь реєстр на всі речовини. Тим більше потенційно токсичних. Давай. Ого, Реймер фотками спамить. Це він може. Ти теж дивишся відео, яке Гримор прислав? Шампанін у локотку. Солодка парочка. Слухай, дивно, що ці двоє спілкуються після випадку в басейні. Треба з'ясувати, що їх поєднує. Я з тобою пройдусь. Давай. А дайте мені водички, будь ласка. Добре. Пригальмуй. Едік. Якщо колесник таки двине коні, то його борги стануть твоїми. Які ще борги? Дякую вам. Я ледве відмовив матір своїх синів від розлучення і за витрачені нерви. Я хочу приємний бонус. До речі, ваш бізнес мені цікавий. Я залюбки сяду в крісло колесника. Ти зараз жартуєш? Не жартуєш. Ну, блін, мені вже вистачає одного компаньйона. Я запарився жити за його правилами. Але ж ціаніт позбавив тебе від цієї запари. Чи не так? За рахунок закладу. Слухай, Рік, ти зі мною тільки виграєш. Слухай, я вмію бути вдячним. Ну, скільки ти мав при колеснику? 20%. Я дам 40. М'яко стелиш. Щоправда, план спрацює тільки, якщо колесник таки здохне. Ну, тоді час провідати його у лікарні. Стасик, можеш пробити машину за номером? Я скину фото. Як проб'єш, кидай маячок, тільки швиденько. Скажи торговцю, куди тим золотом хочуть добити.
Пустіть мене до нього. Вибачте, не можна. Стан пацієнта дуже важкий. Ви не розумієте, я його близька подруга. До пана Колесника можна заходити лише медперсоналу. Благаю, дайте мені його побачити. Ми кохаємо одне одного. Ну він же може не вижити. Будь ласка. Все буде добре. Лікарня, як я й думав. Дихайте, дихайте. Зараз ми веземо в родзал. Дихайте, дихайте, дихайте. Дихайте. Давайте допоможемо. Тримай. Вперед. Налийте води, будь ласка. Випийте водички, заспокойтеся. Я розумію, у вас є правила. Вони завжди є. З Денисом разом вже 3 роки були. Я заради нього покинула все. Своє покликання, мистецтво. Ну чому я художниця, а не медик? Тоді ви пустили мене до нього. Привіт, компаньоне. Нарешті ти не можеш мені заперечувати. Погодься, кому зараз потрібен шлюб? Нікому. Підкладай дюгок під олігархів, все. Греби гроші лопатою. Так ні. Твої кляті принципи. А тепер буде все по-моєму. Вибачте. Хтось заходив? Тільки лікар. Десь хвилин тому. Він там. Він іде. Не смикатись! А що, тепер у гаморній тусовці мода на медичну воду? Я просто хотів провідати друга у лікарні. Все. От у мене дещо інша інформація. Мій колега бачив, як ви ледь не відімкнули Колесника від апарату життєзабезпечення. А нехай цей ваш колега краще перевірить свій зір. Угу. Нічого такого там не було. Ну, наші слова, якщо є відео. А знаєте, як важко творчій людині постійно перебувати під чимось контролем? Під контролем Локотка було б краще. А звідки ви? Неважливо. А знаєте, даремно ви погодились на провокацію Локотка. Йому майже вдалося вашими руками вбити Колесника. Так. Дозвольте. Заходь, Стасік. Ольга Сергіївна, згідно постанови на обшук майна Шампаніна, ми перевірили телефон. І там було знайдено голосове повідомлення від Локотка, записане сьогодні вранці. Едік, ти вже прилетів? На тебе в офісі чекає подарунок. Набери мене. Я залишу?
То ви вдвох провернули це? Та ні, ну звісно ні. Про те, що сталося в офісі, Локотко дізнався від якоїсь своєї людини у пресі. Ну а мені він подзвонив просто, щоб привітати з успадкуванням агентства. А що, дві смерті – це привід для радості? Да він псих, я вам кажу. А ми порівняємо ваші покази та покази Локотка. До речі, він нас чує. Та ви що, з глузду з'їхали? Та він же тепер мене вб'є. Ну натурально вб'є. Грьобаний ідіот. Побережіть енергію для допиту. Ви наступний. Пішли кави вип'ємо. Чи ти після сьогоднішньої історії взагалі не п'єш каву? Інстинкт самозбереження. Ага. Хоча від чаю не відмовлюся. Що там цікавого? Та запустив програму-аналізатор на пошук фарби з кавоварки. І ось, чекаю на результат. Моє голосове повідомлення нічого не доводить. Я лише повторив те, що мені сказали. Ви зраділи, коли дізналися про смерть Колесника. А що мені плакати? Він мені хто? Я вас дуже прошу не втягувати мене в свої соціальні ігри. Я не поважаю Колесника, бо він неправильно веде свій бізнес. А ви знаєте, як правильно вести? Гроші – це те, що я міг робити. Тримай. Дякую. А ось і результат. Виходить, Кароліна загинула через ревнощі і ледь не поплатився життям Колесник. Ти про що? Не розумію. Це фарба класу Адосіо. Так. Вона на основі альмідних олій. Такою писали художники в 20 столітті. А, точно! Ціанід використовують для реставрації картин. І за допомогою такої суміші знімають шари фарби. Давай локоточку. Що? Куди? Так отако. Потім втягнешся. Ми знаємо про вашу сварку з Колесником минулого тижня. І це не таємниця. Так, я був у Колесника з діловою пропозицією. Ха, послухай, Денис, ти можеш уширити сферу послуг. Шлюбні замовлення – це круто, та я можу взяти на себе забезпечення елітного ескорту. Досить, чувак. Моє агентство – це не бордель, а мої дівчата – не шльондри. Можу тобі заперечити. До речі, ціни в твоєму борделі завищені. Я сказав досить! Геть звідси! Вимітайся, і більше у нас з тобою розмови не буде. Так, це була не перша сутичка. Розумієте, я так веду справи. І приборку норовливих жінок. Я буду тиснути доти, доки вона не почне робити, що скажу. Так, я слухаю. Що? Я зрозуміла. Ви можете бути вільним. Хоча навряд чи може бути вільна людина, яка настільки залежна від грошей. Побачив світло в офісі, вирішив зайти. Та я просто вирішила трохи попрацювати. Секретарки тепер немає, а у Дениса на пошті такий безлад. Ну, його це більше не турбує. Він... Помер? Він помер? Боже мій! Боже! Поки він прокинеться, щоб помиритися, вибачитися. Колесник зраджував вам з Кароліною, так? Ні. Він покинув мене заради неї. А
Аня, блін, можна обережніше? Сама під ноги дивись, як під шефа лягла, одразу носа задрала. А що, бісишся, що він тебе вертонув? Старіюча коханка, це так гніцюче. Думаєш, ти для нього особлива. Набриднеш, замінить іншою секретуткою. Щоб ти знала, він мені обіцяв твоє місце. Що? А що чула, астматичка нещасна? Ах ти ж. Ця тімка відібрала в мене все. Я її ненавиділа. Тому й відсипала ця діду кавоварку. Завжди приходила перша і пила каву. Послухайте, є межа, за яку не можна переходити навіть заради кохання. Але ви зробили свій вибір, і ви за нього відповісте. До речі, Колесник в лікарні прийшов до тями. Він у важкому стані, але живий. Я можу його побачити. Я сумніваюся, що він захоче вас бачити. Отрута сильно зашкодила його здоров'ю. Потрібна пересадка печінки. З його статками за цим справа не стане. Знайди клініку за кордоном, і хірурга, і донора поза чергою. Не все можна купити за гроші. Кароліну йому вже нічого не поверне. Ну, хоч живий залишився.